посяяв і сонечко встало, хвилина молитви для мене настала. Ти, Отче Небесний, до Тебе молюся, до Матері Божої, Тату Ісуса, всім серцем своїм я молюся. Він щиро любить Божою любов'ю усіх
годи забували мене. Тож приходив у храм цей Божий часто, і часто серце Богу принесім, простім усім, як наш Христос прощає, усіх любов і миром обіймів. Щоб
Дякую. І нехай ті слова сповняться, бо Господь сьогодні вас заслуховує. Нехай Бог прославить на ласки усі вас. А ще хочу занести подяку тим, що не організували, а є причина того свята. То найбільше вибачки, бо ви без той довший час ходили з тими дітьми, працювали над ними, щоб вони вивчили до нового. Дякую нашій Оксані Миколаївні, що підготували тих діточок. Не хочу не забути Михайла Степановича, що в часі року він теж на роки релігії допомагав, аби вони то ті всі науки вчили. Божого вам благословення. І Господь візьме вас на свою піку і сотворить вам многі і благі літа.